Російські терористи знову кошмарили Дніпро і область. Били вночі і вдень. Десятки постраждалих, серед поранених діти, є загиблі. Тисячі квадратних метрів у вогні, пошкоджені будівлі й автівки. Ось вони – подарунки від братнього народу. Чи є ще після безсонної ночі та трагічного ранку серед дніпрян ті, хто ще вірить у хороших русських? Запитаємо. Я взагалі ні во що вже не вірю. Та ні, так як може таке вірити? Та ви що, ну, не знаєш, куди діватися, куди дивити дитину дівати. Та ну, це дуже страшно. На них не хочеться погано казати, як казати. Погано хочеться казати, але не хочеться казати, як матюка чи як. Других слів просто немає. Хоча в мене там родичі в Москві, і тітка, і хрещена мати. Ну, ми не спілкуємося вже, як війна почалася. Там трошки ще, а тоді я кажу, я не можу просто з ними спілкуватися. Якщо ви мовчите, що нас таке твориться, що нас убивають, калічать, і не можу. Це аж погано. Ну, звичайно, ні, та я й не вірила ніколи. Вже 2 роки майже не віримо. Ні. По-перше, у мене брати, по-друге, якби хороших русських немає. Ні, та я перестав вірити у хороших русських тоді, коли вони сюди прийшли. І ніколи більше в них і не повірю. Да, після року вже, звісно, ніхто не вірить. Я в них давно не вірю. Ні, все буде добре. Я думаю, що ні, тому що ми повинні назавжди позбавитися якоїсь приналежності до них. І не маємо сприймати їх як нормальних людей, в принципі. Ні, не дуже. У мене є родичі в Росії, котрі жодного разу мені не зателефонували, не написали мені за ці півтора року ні одного сообщення, не спитали, чи живими, чи ні. То їм байдуже. Так. Я в них не вірю вже півтори роки як. Ні, не вірю. Ні, і ніколи не вірю. Чому? Ну, бо так склалося історично, що ми були завжди сусідами, але завжди хтось вважав себе краще за нас. Ні, ніколи в них не вірила. Їх не буває. Хороші руські – це мертві руські.